17 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВАЙ. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю! Опозиція збирає людей на друге народне віче. Воно відбудеться цієї неділі в Києві на Майдані Незалежності. Людей скликають лідери опозиційних партій. Ключова політична вимога – дострокові президентські і парламентські вибори. Організатори розраховують, що цієї неділі прийде більше людей, ніж минулої. Нагадаю, що 1 грудня в Києві вже відбулось народне віче в центрі столиці. В ньому взяли участь, за різними оцінками, від 500 тисяч до 1,5 мільйона людей. Того ж дня під адмінбудівлею президента між активістами та спецпідрозділом «Беркут» сталися сутички, у яких постраждало більше 40 журналістів. На Майдані перебуває зараз наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаю! Які новини? Марія, ти нас чуєш? Із технічних причин поки ми не можемо зв'язатися з нашою кореспонденткою, спробуємо зробити це пізніше. Ну і продовжуємо. Арсенія Яценюка та інших депутатів-опозиціонерів викликають на допит до Генеральної прокуратури. Там наразі розслідують нічний розгін Майдану. Яценюк стверджує, що не знає, чому його хочуть допитати, втім пообіцяв обов'язково прийти до Генеральної прокуратури разом із іншими депутатами. І сьогодні під Генпрокуратурою активісти Євромайдану влаштували лежачий протест. Вони вимагали відпустити 9 засуджених, яких затримали за підозрою в штурмі адміністрації президента 1 грудня. За словами Володимира Ар'єва, депутата від «Батьківщини», протест підтримали навіть кілька працівників ГПУ. Працівники Генпрокуратури переступають через протестувальників під вигуки «Ганьба». Пару працівників ГПУ поставили підпис під вимогою звільнити невинно затриманих і їх пропустили, скандуючи «Дякуємо». А голова КМДА шукає собі кабінет. Відтоді, як в будівлі на Хрещатику 36 розмістились євромітингарі, Олександр Попов в адміністрацію ні ногою. Чиновник їздить районними адміністраціями і чекає, коли кияни врешті підуть з адмінбудівлі. Вчора державні виконавці зачитали активістам рішення суду і дали 5 діб на звільнення приміщення. Самі ж мітингарі запевняють, роботу міської адміністрації не блокують і чиновникам працювати не заважають. Я планирую вернуться в кабинет, когда пройдут следственные действия по захвату здания. Мы знаем, что совершено, с моей точки зрения, неправоправные действия, которые привели к захвату здания. Необходимо, чтобы следственные органы провели все следственные действия. Окрім робочого місця, голова КМДА рахує збитки після захоплення адміністрації та шукає місце для нової головної ялинки. Спочатку новорічні дерева встановлять у районах столиці, а от коли Новий рік прийде на Майдан Незалежності, вирішать вже парламентарі, сподівається Олександр Попов. Нагадаю, що зараз на Майдані перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська, і ми спробуємо з нею зв'язатися зараз. Марія, ти нас чуєш? Які новини на Майдані? Так, колеги, вітаю. Насправді на Майдані зараз дійсно панує революційний настрій. Як бачите, тут розбудувалося ціле містечко. Тут є і військові, і священники. Насправді у капличці, яку встановили священники біля стели, можна цілодобово прийти помолитися, сповідатися. Священники чергуються і запрошують не тільки представників православної та греко-католицької церкви, а також інших конфесій. Зі сцени людей закликають єднатися. Також одна колона рушила до Шевченківського райсуду. Виникає дещо проблема, що багато мітингувальників – це люди, які приїхали до Києва, і вони не знають дороги, тому зі сцени закликають киян показати дорогу до Шевченківського райсуду, який знаходиться неподалік Львівської площі. Зараз поруч зі мною, ви бачите, є колишній ветеран афганської війни, який ви патрулюєте зараз і охороняєте.
охороняєте Євромайдан. Розкажіть, будь ласка, те, що ви можете нам розказати про те, як це відбувається вночі і вдень. Ну, я представляю такий, скажімо, зібраний підрозділ охорони, один з багатьох підрозділів, які мають там різні задачі, різні місії. Це в наш підрозділ входить багато ветеранів війни в Афганістані. Я сам старший сержант військ спеціального призначення. Тут є ветерани різних видів збройних сил. У нас навіть є там досить сильна така група морських піхотинців, які приїхали з Севастополя. Це люди з усіх регіонів України. Це люди, які входять в різні партії, які мають якісь різні віросповідання. Але нас всіх об'єднало те безчинство, яке сотворила влада. Бо насправді, коли влада не захищає свій народ, а навпаки на нього нападає, має хтось стати для того, щоб... Ну, нагадати діючим військовослужбовцям, діючим силовикам слова присяги, бо ми їх дуже добре пам'ятаємо. За той час, що ви охороняєте Майдан вночі, були якісь ситуації, яким вам вдалося запобігти? Вони стаються кожного дня, їх... Ну, вони менші чи більші. І, в принципі, багато з нас знаходився з першого дня. І та жорстка провокація, яку організовувала влада, я не маю жодних сумнів під адміністрацією президента в перший день, вона мала кілька хвиль, і одна з останніх хвиль, це ми там вже були присутні, стояли живим щитом для того, щоб якось розвести і ОМОН, і от цих агресивно настроєних молодиків, для того, щоб створити нейтральну полосу і погасити агресію. Тому що на насправді, ми абсолютні прибічники мирного розвитку акції. Ми не збираємося нікого штурмувати, але її не дозволимо, щоб повторилося те звірство, яке сталося під стелею студентами. І хочеться принагідно сказати тим, хто таку думку виношує, що ну, ми не студенти, буде вже зовсім інакше. А якщо все ж таки виникне якийсь силовий розгін Євромайдану, як ви будете захищати? У вас є якісь обладунки, чи ви будете своєю богатирською силою? Ну, як ми кажемо, знаєте, ну, у військових є свої хитрості, які я не можу вам розкрити. Звісно, ми розробили систему відходу цивільних дітей, студентів. У нас є там позивні радіостанції, блокпости, які передають інформацію організованих таких ось підходів здалека. Ми пересуваємось тоді в сили там на той напрямок, з якого відбувається, допустим, ну, напад, умовно кажучи. При цьому цивільні мають відходити. Все, що ми зможемо зробити, нас тут, знаєте, там 300 спартанців поки що, але зараз підтягується народ ще більше і більше, ми побачимо. Сьогодні... Ну, День Збройних Сил, ми принагідно хочемо своїх друзів, побратимів, бойових теж згадувати слова присяги. Якщо вони не можуть там дати знати голові держави, Кабінету міністрів, що армія на захисту народу, бо там написано «Служу народу України» в присягі, то хай після служби приходять ввечері сюди. Ми їх чекаємо, ми знаємо, так скажемо, як з ними розмовляти, а як ми будемо захищати Майдан всіми доступними нам засобами і гарячим серцем. Ну, що я можу сказати? Ми не можемо відкривати військову таємницю. А ви патрулюєте тільки навколо Майдану? Чи і на Михайлівській, і інших місцях, де бувають мітингування? У нас є дальні патрулі, які спостерігають, так скажем, це просто в цивільному люди наші, які спостерігають за якимись, можливо, проявами чи наближенням якихось серйозних сил. А все інше, то вже все добре. Ну, насправді, буде добре, я думаю. І я дуже надіюсь, насправді, що ця влада в кінці кінців зрозуміє, що так не можна чинити. Бо якщо тоді не підписання угоди про Європейську асоціацію визвало одну хвилю, то звірства, які вчинили ОМОН, беркутівці з студентами, з нашими дітьми, визвало зовсім іншу хвилю. І вона не закінчується, вона йде, і ми це відчуваємо. Тому припиніть і врегульовуйте мирним способом, почуйте і побачте свій народ. Я дякую вам за захист мітингувальників, які мітингують на Євромайдані. І коли я ходила повз палаток, які тут стоять, відчувається, що люди збираються боротися до кінця і не налаштовані згортати своє наметове містечко. Колего, тобі слово. Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська, яка стежить за подіями на головному Євромайдані столиці.
Чоловік, якого сьогодні вранці мертвим знайшли на Майдані Незалежності, неподалік від мітингувальників, пішов із життя через хворобу. Прес-служба київської міліції повідомила, що за даними судово-медичної експертизи, в померлого був туберкульоз легенів. Саме це захворювання і спричинило смерть чоловіка, стверджують судмедексперти. Тож, пророцтво регіоналів не збулося. Нагадаю, раніше опозиція висловлювала побоювання, що влада підкине на Євромайдан труп, а потім всіх розжене. Раніше депутат від партії регіонів Володимир Олійник озвучив думку, що на Майдан можуть підкинути труп. Сьогодні вранці до столичної міліції надійшло повідомлення про те, що в районі оглядового майданчика поблизу готелю «Україна» на сходах було виявлено тіло чоловіка. Медики, що прибули на місце події, констатували смерть потерпілого без видимих ознак насильницької смерті. Приблизний вік померлого – 50-55 років. Після завершення усіх відповідних дій слідчо-оперативною групою, тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. Всі обставини події з'ясовуються. Міліція просить допомогти очевидців у встановленні особи чоловіка. Всім, кому відома будь-яка інформація, прохання звертатися на телефон спецлінії 102. Депутат Володимир Олійник каже, що не погрожував опозиції провокацією, а лише попереджав їх про небезпеку. Втім, він впевнений, що сьогодні стався лише нещасний випадок. Але кинути сьогодні звинувачення, от бачите, вже труп є і так далі, я не про те говорив. Я говорив про те, що з метою провокації це можуть зробити. А коли це випадок життєвий, то не варто так робити. Я надіюсь, і опозиція не кине це докір нам, владі. Бо тут, як кажуть, обидві сторони повинні нести відповідальність. Чим швидше ми звідти людей заберемо, а сядемо за стіл переговорів, тим менше буде таких прикладів. Україна зірвала газову угоду зі Словаччиною. Делегація з Києва просто не приїхала на підписання документа до Братислави. Натомість прислала електронного листа з пропозицією редагувати текст меморандуму. Відтак, це ставить під сумнів можливість реверсних поставок газу через Словаччину обсягом не менше 10 мільярдів кубометрів на рік. Втім, у Братиславі до цього віднеслись з розумінням, мовляв, причиною стала політична криза в країні, незважаючи на яку Україна все ще готова підписати меморандум. Напередодні міністр енергетики Едуард Ставицький заявив, що Україна розраховує почати отримувати газ зі Словаччини з другої половини 2014 року. А замість реверсних поставок газу із Європи, український уряд намагається домовитися з Росією. За інформацією джерел видання «Дзеркало тижня», в четвер до Москви літали міністр фінансів Юрій Колобов разом із власником корпорації ВТЕК Сергієм Курченком. Говорили про надання Україні 12 мільярдів доларів кредиту. Також українська сторона хоче новий договір із «Газпромом». За ним ціна на газ знизиться до 230 доларів. Крім того, саме компанія Сергія Курченка може стати головним постачальником російського газу до України. На це право наразі претендують також Дмитро Фірташ та Ігор Бакай. Домовитись про газ сьогодні летить і Віктор Янукович. Дорогою із Китаю він відвідає свого російського колегу Володимира Путіна. Нагадаємо, раніше президент Росії заявляв, знижку на газ Україна зможе отримати лише після вступу до Митного Союзу. Ну і поки що це вся інформація. Наступний випуск новин з Віталієм Півоваром дивіться вже о 15:00. Залишайтесь на ТВ-Ай.